Сьогодні нас оточує багато різної інформації. Шкідливої чи ні, правдивої і не дуже. Пропаганда чи контрпропаганда, фейки та ворожі інформаційні спецоперації. Я Анжеліка Новицька. І це фокус уваги на D1. Щосуботи аналізуємо разом найголовніші події тижня і говоримо про те, що важливо знати. Обговоримо новини Дніпра та області, чим регіон жив цього тижня, огляд політичних новин України, Європи та світу. А також поговоримо про медіаграмотність. В останній тиждень жовтня вже 12-й рік поспіль проводять глобальний тиждень медійної та інформаційної грамотності. Для українців питання медіаграмотності стоїть гостро, адже поряд з реальною війною у нас триває потужна інформаційна війна. І її не можна недооцінювати. Інформація – це зброя, а тому надзвичайно важливо вміти її сприймати, відрізняти правду від брехні, критично мислити та аналізувати усе, що чуєте – та бачите, впевнено протистояти та намагатися мислити раціонально. Інформаційна гігієна в часи війни і як перевіряти інформацію перед репостом. Чи стали росіяни більш вигадливими у питаннях дезінформації, пропаганди, маніпуляцій? Про це говоритимемо із менеджером медіаосвітніх програм Академії української преси, завідувачем Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Максимом Запорощенком. Ну і починаємо за традицією з новин по Дніпру та області, з ворожих атак по нашому регіону, які сталися на цьому тижні. Вранці 1 листопада росіяни безпілотником атакували Нікополь. В результаті удару загинула 59-річна жінка. Ще 6 людей було поранено. Пошкоджено житлові будинки, приватне підприємство, аптеку, магазини. А вже по обіді окупанти атакували Марганецьку громаду Нікопольського району. І знову постраждала цивільна людина. Через артилерійський обстріл поранена 42-річна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Ну і дякуємо нашим оборонцям неба з повітряного командування «Схід». Від початку тижня в небі над областю збили 5 безпілотників та 3 керовані авіаційні ракети. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук поділився кадрами бойової роботи зенітних ракетних підрозділів повітряного командування «Схід». На наступному відео, власне, і побачимо, як захисники збивали ракети над областю. Є один підрив. На жаль, уламки ворожої ракети наробили біди. Понівечили приватний будинок у Дніпровському районі. Там вночі мирно спала велика родина, 2 дорослих та 3 дітей. Вони не постраждали. Втім, люди не залишаться без допомоги, запевнили в обласній військовій адміністрації. Благодійники привезли туди будівельні матеріали, брус, плівку, листи ОСБ, водостійкі тенти, закрили вибиті вікна та потрощені дахи. А спеціальна комісія зафіксувала пошкодження. На найближчій сесії мають проголосувати за виділення коштів з бюджету міста на компенсацію збитків. Ну і трошки пробіжимося по кримінальних і надзвичайних новинах, які сталися у нас на цьому тижні в регіоні. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього працівника «Укрзалізниці» за держзраду. За даними слідства, він передавав російським спецслужбам дані про об'єкти критичної інфраструктури та переміщення військової техніки в регіоні. Обвинувачений проживав у Павлограді. У січні 23-го року його завербували до агентурної мережі російської спецслужби. Чоловік працював помічником машиніста тепловоза, тому знав про розташування залізничних сполучень та маршрутів переміщення вантажів військового і стратегічного призначення по Дніпропетровщині. Через Viber та Telegram він передавав військовим РФ дані про кількість, тип напрямки руху, місця розвантаження військової техніки, координати залізничних мостів та тягових підстанцій. Також чоловік повідомляв кураторам результати ракетних атак на об'єкти критичної інфраструктури. Чоловіка затримали ще влітку, от наразі його справу нарешті скерували до суду. Під час обшуків за місцем його проживання слідчі виявили більше, ніж 1000 набоїв різного калібру, які обвинувачений зберігав без дозволу.
йому загрожує довічне. Ну і ще один суд, який вже стався на цьому тижні, стало відомо про це. На Дніпропетровщині засудили начальника військової частини, який привласнив майже 4 мільйони гривень бойових виплат за неіснуючих солдат. Засуджений чоловік разом зі своїм підлеглим використовували особисті дані громадян. Таких було близько 10. Без їхнього дозволу зареєстрували їх на службу та отримували за це чималу суму грошей. Окрім зарплатні, виписували мертвим душам ще й бойові. Кошти отримували на банківські рахунки та ділили між собою. Таким чином вони привласнили 3,5 мільйони гривень. Начальника військової частини засудили до 7,5 років з конфіскацією майна. Щодо співучасника, то на нього відкрили окреме провадження, розслідування у якому досі триває. У Дніпрі дитину ображала бабуся, тож дівчинка разом з подругами вночі рушила пішки до Нікополя. Трьох неповнолітніх дівчат днями виявили патрульні у середмісті Дніпра близько 2 ночі. Вони йшли вулицею Старокозацькою, дорослих поруч не було. За словами однієї з них, вони мешкають на лівому березі і вирішили супроводити свою 13-річну подругу до Нікополя. Дівчинка мешкає там і хоче туди повернутися. Вона розповіла, що її тато на війні, а до Нікополя вона хотіла повернутися, тому що тут в Дніпрі її ображає бабуся, з якою вона наразі проживає. Діти вирішили, що йтимуть за допомогою навігатора, і вночі, коли дорослі відпочивали, вийшли самостійно з дому. Патрульні зігріли знайд в службовому автомобілі, пригостили смаколиками та повідомили про них представникові ювенальної превенції. Дітей доправили до лікарні, де їх оглянули лікарі. З дівчатками все добре. Ну, мабуть, думаю, батьки були невдоволені такими пригодами нічними, але все ж таки дівчинка, яка скаржиться на бабусю, сподіваюся, що ювенальна превенція наша розбереться в цій ситуації. Ми поговоримо трошки про новини Дніпра та області з сайтів. Що ж було цікавого на цьому тижні? Власне, стало відомо, що сільська рада під Кривим Рогом планує збудувати водовід. Його ціна, ймовірно, може бути завищеною, ну, як у нас часто буває в наших тендерах. Глеювацька сільська рада 13 жовтня за результатами тендеру уклала договір на нове будівництво водоводу за трохи більше, ніж 26 мільйонів гривень. Про це стало відомо з системи закупівель «Прозоро». Журналісти видання «Наші гроші» зазначають, що на матеріальні ресурси піде 73% вартості договору, а це, на хвилиночку, 19 мільйонів гривень. А 12 мільйонів – це грошей піде на закупівлю поліетиленових труб для холодної води. Але й тут незадача. Ціни на ці труби, схоже, можуть бути завищені у 3 та навіть 4 рази. Так, труби врахували по 9408 гривень за метр у той час, коли журналісти знайшли компанію, яка продає їх по 1967 гривень за метр, майже в 5 разів дешевше. Загалом, враховуючи ціни у договорі, редакція «Наші гроші» припускає, що можлива різниця у вартості на близько 7,5 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці зацікавились історією з коштовним водогоном, повідомили журналісти. Так, окружна прокуратура Кривого Рогу разом із відділенням поліції Криворізького районного управління поліції розпочали слідство за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживанням службовим становищем у особливо великих розмірах». Ну, сподіваємось на позитивний результат. Якщо не було завищень, то це доведуть. Якщо вони були, так само доведуть. Ну і з подальшою зменшенню кошторису. Ну і про улюблене, про дніпровські парковки. Ще одну платну парковку облаштували у середмісті Дніпра. На вулиці Половицькій розмалювали асфальт синьою фарбою та встановили паркомат. Відповідні фото у соцмережах викладають обурені дніпряни. Комунальники поспіхом організували ще нову зону для паркування буквально за кілька днів. Раніше синіх розміток на Половицькій не було. Тож водії могли спокійно залишати тут автівки, однак тепер зась. Ну і там вже за роботу активно взялися паркувальники, а автівки активно почали евакуйовувати на штрафмайданчик. Тож будьте уважні та обережні. Сезон грипу, ГРВІ та коронавірусу набирає обертів. За минулий тиждень на Дніпропетровщині зафіксували сплеск. За даними обласного центру профілактики хвороб МОЗ, за минулий тиждень в області захворюваність на COVID-19 зросла майже вдвічі, якщо порівнювати з попереднім. Це більше ніж 1000 людей, 100 з них – діти.
Зафіксували також два летальні випадки. Померли двоє літніх пацієнтів, які не були вакциновані та мали супутні хвороби. З початком жовтня в області на ГРВІ перехворіли 37 тисяч людей, а на COVID-19 – 2,5 тисячі. 6 пацієнтів померли. Щоб отримати безкоштовну вакцину від коронавірусу, треба звернутися до вашої амбулаторії. Ну і зазначимо, що вакцинація від грипу також, можливо, не буде зайвою, але, скоріш за все, вакцину доведеться купувати самостійно. Дніпропетровщина взяла участь у зустрічі щодо реформи шкільного харчування. Для Дніпра особливо нагальне питання, бо ми вже неодноразово підіймали теми зі шкільним харчуванням, як воно не дуже організовано там, де у нас, власне, замовляється кейтеринг. Ініціаторка так цієї конференції, перша леді Олена Зеленська, зібрала на Київщині представників 12 регіонів. Серед них був і очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. В рамках зустрічі учасники відвідали заклади освіти Київщини, де мали змогу ознайомитися з успішними прикладами впровадження змін. Зокрема, побачили, як на практиці використовуються технологічні моделі організації харчування, почули відгуки від колег щодо оновленого меню та інших інновацій, які використовують в школах та садочках Київщини, аби забезпечити дітей здоровою та поживною їжею. Також провели робочу нараду, де присутнім було презентовано стратегію реформи шкільного харчування на період 2027 року, основні її напрямки та здобутки. Перша леді Олена Зеленська наголосила на тому, що поряд із труднощами воєнного часу необхідно дбати про здорове майбутнє для дітей, створювати для них найкращі умови. Головна місія нашої реформи – це дійсно дати більше можливостей майбутнім поколінням бути здоровими. Через правильне харчування ми досягаємо кращих результатів в навчанні наших дітей. Це доведено багатьма дослідженнями, це правда. Свідоме харчування – це свідоме мислення і в інших частинах життя. Смачне харчування – це гармонія, спокій, відчуття захищеності. І тому саме зараз, під час війни, коли є на перший погляд більш термінові завдання, да, в тому числі і допомога фронту, такі речі можуть здаватися неважливими. А насправді я вважаю, що це стратегічно важливо для нас. Тому що наше завдання зараз – це вистояти. Для цього потрібні дві речі. Стійкість сама і надія на майбутнє. Коли ми відновлюємо заклади освіти, ми не просто демонструємо надію на майбутнє, ми інвестуємо в це майбутнє. Коли ми піклуємося про навчання і розвиток дітей, дійсно ми демонструємо те, що ми впевнені в своєму майбутньому ще раз. Майстри петриківського розпису з Дніпропетровщини взяли участь у виставці в Норвегії. Представляє регіон музей історії петриківського розпису та народних ремесел. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Співробітники музею представили відвідувачам виставки вироби, оздоблені петриківським розписом, а також провели майстер-класи та воркшопи. Крім того, під час виставки норвезькі майстри поділились секретами виготовлення музичних інструментів з українськими кобзарями. Проходить виставка у норвезькому місті Фредриксад. Відкрила її заступниця мера округу Каміла Ейцволд. Думаю, це крутий обмін досвідом і чудова нагода зміцнити двосторонні відносини між нашими народами через те, що безцінне – культуру та традиції. Ну і зазначимо, що у Петриківці на Дніпропетровщині працюють 40 відомих у світі майстрів народного малярства. У 2013 році петриківський декоративний розпис здобув статус ЮНЕСКО – як всесвітня нематеріальна спадщина. А під час повномасштабної війни мистецтво стало арт-терапією для українських військових. Заняття для ветеранів у регіоні проводять щотижня. Ну і перейдемо до політичних новин, новин з України, світу. Почнемо з новини, яку обговорювали декілька днів. І, звичайно, ми також не можемо її оминути, бо справа гучна. Масштабні обшуки та блокування осередків проросійської секти. Ні, і це ми зараз не про УПЦМП будемо. Служба безпеки України і Офіс Генпрокурора повідомили, що нейтралізували організацію «АЛЛАТРА». Правоохоронці заявили, що провели спецоперацію у Києві та інших регіонах, зокрема і у Дніпропетровській області, і заблокували діяльність понад 20 осередків «АЛЛАТРА».
Під виглядом релігійної секти зловмисники виправдовували збройну агресію РФ, публікували пропагандистські дописи та відео, а найголовніше – агітували за те, щоб російські окупанти обстрілювали українські міста. Лідери угруповання незаконно виїхали за кордон ще навесні 22-го року, використовуючи підроблені документи про зняття з військового обліку. Проте продовжили керувати дистанційною організацією в Україні. Для вербування однодумців куратори «АЛЛАТРА» створили власний ютуб-канал, який налічує майже 500 000 користувачів. А також запустили мережу власних медіа та інтернет-ресурсів, телеграм-каналів та сторінок у соцмережі TikTok. На зловмисників відкрили справи за 4 статтями Кримінального кодексу і тепер їм загрожує до 15 років за ґратами, а то й взагалі довічне ув'язнення з конфіскацією. Ну і трошки проведемо екскурс, так, розкажемо про цю організацію. Власне, «АЛЛАТРА» з'явилася в Україні десь років 10 тому і запам'яталась псевдонауковими і псевдорелігійними ідеями, а також зв'язками з політичними елітами. Віровчення, які поширюють її керівники, є сумішю псевдонаукових фактів, художньої літератури раннього християнства, буддизму і індуїзму, віри в позаземні космічні істоти. Якщо коротко, то за їхньою концепцією, колись давно первинний звук породив Всесвіт у формі кулі, космічне яйце, і на його поверхні під дією сил Аллата, первинної енергії, що породжує життєвий рух, стала утворюватись матерія. Вона, власне, і почала взаємодіяти між собою і створювати звичне нам середовище. Вчені АЛЛАТРА стверджують, що Всесвіт хочуть знищити сили зла – архонти. За описом вони схожі на масонів, а їхній осередок – в США. Перемогти їх і врятувати цивілізацію може російський цар Номо. Його біографія підозріло збігається з біографією Володимира Путіна. Боротися силами зла допомагають такі створіння, як анунаки, каже вчені АЛЛАТРА. Це щось середнє між прибульцями і рептилоїдами, які вміють вертикально кліпати очима. Так, до речі, у відео АЛЛАТРА часто з'являвся рептилоїд на ім'я Жанна. Зараз можемо подивитись на неї. Стало очень много обращений ко мне с просьбой, когда мы будем делать совместную передачу и будет присутствовать Жанна, чтобы я ее попросил моргнуть. Жан, по просьбе наших друзей, моргни, пожалуйста. Не, не так. Моргни. Спасибо. Ну, я не знаю, як рептилоїди, але найпростіший монтаж вони точно опанували. Можна мені також так зробити, щоб я отак кліпнула в ефірі, як Жанна. Ну і трошки розкажемо про, власне, про чоловіка, так, який зараз представляв. Ми його бачили, чули. Це публічний лідер АЛЛАТРА, уродженець Макіївки Ігор Данілов. В концепції їх віровчення він є пророком і сенсеєм. В реальному житті Данілов був шахтарем, займався бойовими мистецтвами, а потім відкрив власну клініку і видаляв грижі нехірургічним способом. Поки українські ЗМІ та соцмережі висміювали вчення АЛЛАТРА, організація продовжувала розширюватись та залучати до свого складу все більше зірок шоу-бізнесу і політиків. На ефіри до інтернет-телебачення АЛЛАТРА неодноразово приходили українські політики, зокрема, чинна віце-прем'єрка Ірина Верещук, а також зірки шоу-бізнесу, наприклад, Віталій Козловський та Ірина Білик. Два інтерв'ю, великі публікації, які вийшли на цьому тижні у західних ЗМІ, мабуть, певні гіркі пілюлі чи такі, що зняли розові окуляри з українців, зараз поговоримо про них більш детально. Так, наприклад, у журналі «Тайм» так, на цьому тижні вийшов зрадливий матеріал із Зеленським на обкладинці, який вірить у нашу перемогу, як ніхто, бо нібито майже ніхто не вірить в перемогу України, так от зазначав сам президент в інтерв'ю «Тайм». У матеріалі наголошують на корупції, негативному впливі на Україну війни в Ізраїлі, зниженні західної підтримки України. При цьому в статті посилаються лише на слова політиків, зокрема з Офісу президента, якогось радника анонімного, так, тобто в статті про війну коментарі військового керівництва відсутні.
Загалом стаття вийшла, мабуть, депресивною, трошки малоприємною, бо багато казали про корупцію, що не можуть у нас наразі всі накрастися. Здається, ну, нічого нового глобально ми не дізналися, але те, що вийшло це на широкий загал, зокрема, і західного світу, так, всі побачили цю статтю, вона англомовна, неприємне. Ну, ми, українці, точно знаємо, що наш президент оточений щурами, які мутяться на сонячній енергії, бюджеті, стройках, закупівлях, які не можуть тримати себе в руках, щоб не купляти дорогі речі під час війни і не відпочивати дорого. Якраз про цих щурів ми добре і знаємо. Тут нічого нового. Проте, попри все, ми маємо продовжувати нищити росіян. Бо Зеленський насправді не єдиний, хто вірить в нашу перемогу, як ніхто. Я думаю, що усі ми віримо і знаємо, що так воно і буде. Ну, зараз кажуть, що потрібно, про важливість того, що потрібно знайти цього радника офісу, який казав такі неприємні слова на широкий загал, так, дав ці інтерв'ю. Я думаю, що будуть розбиратися, будуть звільняти, а ми, звичайно, будемо слідкувати далі за перебігом, як воно буде. Ну і велика стаття із есе і інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного британському виданню «The Economist» про перебіг війни та ситуацію на фронті сколихнули Україну. Залужний публічно озвучив те, про що вже багато часу говорили в Україні та світі. Літній наступ у вигляді великої операції, прориву та звільнення територій завершився. І перейшов у форму позиційної окопної боротьби, де Збройні сили України звільняють територію у важких боях за кожну посадку і кожен метр. Залужний відверто каже про причини, чому так сталося, і ЗСУ не вдалося реалізувати стратегію прориву та виходу до Криму та Азовського моря. Він дає свій непростий рецепт, що треба зробити, щоб вийти із фактичного глухого кута на фронті. Це сучасна авіація для панування в небі, радіоелектронна боротьба та безпілотники, засоби для контрбатарейної роботи та розмінування, а також мобілізація людських резервів для війни. Залужний визнає, що план наступу був розрахований по натівських підручниках на 4 місяці, протягом яких Збройні сили України могли дійти до Криму. Але цього не вийшло, і українські сили просунулись усього на 17 кілометрів. І головна проблема у тому, що те, що було потрібно для наступу, почали давати тільки зараз, каже Залужний. Тут він говорив і про західні танки, і про ракети дальньої дії «Атакамс». Їх США надали тільки у жовтні. А про те, що вони дуже необхідні для наступу, Залужний писав ще у своїй програмній статті у вересні 2022 року. Затримка на рік із наданням потрібних ракет та іншої зброї та техніки дозволили росіянам перегрупуватись після Харківського провалу минулорічного і створити потужні лінії захисту, вважає Залужний. Окремо він наголошує на важливості сучасної авіації, натякаючи на надання F-16, яке прогнозує тільки навесні наступного року. Але і цей крок, за його словами, буде запізнілим, адже Росія встигла підготуватись, модернізувавши свої системи ППО С-400 так, що можуть діставати навіть за місто Дніпро. При цьому Залужний згадав прогалини у законодавстві України, які дозволяють ухилятися від мобілізації в Україні. Після такого системного бачення від Залужного ми фактично поклали відповідальність на наших партнерів. Координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі охарактеризував статтю генерала Залужного виданню «The Economist» як один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Що особисто мені сподобалось у цих матеріалах, так від Залужного? Це чіткий меседж, що зі зброєю минулого століття ми не отримаємо бажаних результатів. З однієї сторони, звичайно, це запит до нашого ВПК, але з іншої – і до наших партнерів. Час архаїчної техніки зі складів, яку ще й надають із запізненням та зменшених обсягах, минув. Об'єктивно, українці показують на полі бою набагато більше, ніж дозволяють відні. Ми використовуємо всі наявні шанси і вичікуємо своє вікно можливостей. У чому нам досі треба працювати, так це, мабуть, у міцності тилу. На всіх політичному, економічному, соціальному, когнітивному рівнях. Ми не маємо права на жодне відсторонення чи рожеві окуляри. Ми не можемо собі цього дозволити. Я думаю, ці обидві статті нам це чітко продемонстрували.
Ну і поговоримо ще про одного колишнього радника Офісу Президента. До речі, є у мережі припущення, що, власне, оте інтерв'ю, яке вийшло в «Тайм», там могли бути і слова Арестовича. Так, так, саме пан Арестович вважає, що потрібні мирні переговори. Колишній радник глави Офісу Президента зазначив, що ні Росія не може захопити в нас великі шматки території, ні ми не можемо відвоювати окуповані території, а тому потрібно домовлятися. Бо у нас безсмислене убійство друг друга, вважає Олексій. Россия не может захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное, бессмысленное убийство друг друга без попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными. Ну, власне, подивіться зараз на зображення. Це останні офіційні вимоги Росії, так, яка вона збирається нав'язувати на мирних переговорах. Зараз трошки вам прочитаю. Так, це припинення Києвом бойових дій та терористичних атак. Захід припиняє накачування України озброєнням. Підтверджується нейтральний, позаблоковий та без'ядерний статус України. Визнаються нові територіальні реалії, що склалися внаслідок здійснення жителями нових російських регіонів, закріпленого у статуті ООН права за самовизначення. Забезпечується демілітаризація та денацифікація України, забезпечуються права російськомовних громадян України та національних меншин. Ну, власне, це те, що є публічно. Думаю, Арестович знає про це вимоги, які вже давно транслюються у медіа. Також він чудово розуміє, що росіяни не зупиняться. І будь-які мирні перемовини їм потрібні, щоб зібратись із новими силами і спробувати захопити Україну. Всю Україну. Але, мабуть, так у Арестовича, не знаю, почалась передвиборча кампанія, що він вже просуває такі теми. А думаю, що з цим має розбиратися наша держава, бо не може людина, яка була радником Офісу Президента, яка має ще досить великий вплив у медіа, досить поважні телеканали у нас продовжують брати у нього інтерв'ю, питаючи його думку. Мабуть, все ж таки йому варто закрити роти вже нарешті на державному рівні. Ну і трошки поговоримо про Міноборони. Якщо ви пам'ятаєте, ті самі яйця по 17 гривень. Рахункова палата підтвердила дані про розкрадання на харчах в Міноборони Резнікова. За перше півріччя 2023 року непродуктивно використано майже 7,5 мільярдів гривень. Найбільш вживані продукти купляли в середньому на 30% дорожче за ринкові ціни. Антикорупційний комітет Верховної Ради звернувся до Рахункової палати, щоб та провела аудит використання бюджетних коштів, які Міноборони витрачало для придбання речового майна та забезпечення харчування. Аудит провели. Результати за половину 2023 року під керуванням Олексія Резнікова такі. При закупівлі Міністерство оборони не моніторило ціни на продукти, просто повідомляло постачальників про закупівлі та пропонувало надсилати пропозиції. Очікувану вартість брали з минулого року та множили на індекс інфляції. Вартість харчування Міноборони була значно вищою від цін у СБУ, Нацгвардії, Управління розвідки та інших силовиків. Якби Міністерство оборони закупляло продукти по таких цінах, що й колеги могли зекономити від 3 мільярдів до 7 мільярдів гривень бюджетних коштів. От такі маємо результати. Ну і поговоримо про нікчем, не про росіян зараз буде, а про ООН. Там стурбовано заявили, що є достатні підстави вважати, що ракета, якою вбили 59 цивільних у селищі Гроза, була запущена російськими військовими. Просто припустимо. Загиблі – це 36 жінок, 22 чоловіки і 8-річний хлопчик – були цивільними особами. За кількістю загиблих цивільних осіб, цей напад став одним із найжахливіших інцидентів після 24 лютого 2022 року. У звіті радять Російській Федерації дотримуватись норм гуманітарного права, дбати про безпеку цивільних осіб та цивільних об'єктів, запобігати здійсненню будь-якого нападу, від якого можна очікувати, спричинення випадкової загибелі або поранення цивільного населення, забезпечити невідкладне розслідування даного нападу,
забезпечити притягнення до відповідальності причетних, оприлюднити висновки. Ну, он, як завжди дивує, до речі, вони ще порадили забезпечити відшкодування шкоди всім жертвам і переглянути правила ведення бойових дій. Це всі поради, які вони дали росіянам. Насправді, розслідування вже було проведено, так, і журналістами були надані докази, що місцеві мешканці, колишні, які вже багато років працюють на Росію, вони сказали, що конкретно в цьому місці буде поминальний обід за військовим. Вони фактично навели туди російську ракету. Росіяни, в принципі, самі і не заперечували той факт, що вони обстріляли, бо одразу тоді в ООН представник Росії, так, Нібендзя, він заявляв, що там були нацисти, зборище нацистів там було, і, власне, їх ліквідували. Але от досі нам дають такі поради росіянам, так, що мають дотримуватись норм гуманітарного права тощо. Ну, це щоразу дивує, це щоразу обурює, і вкотре маємо питання, навіщо взагалі то ООН існує. В останній тиждень жовтня, вже 12-й рік поспіль, у світі проводять глобальний тиждень медійної та інформаційної грамотності. Для українців питання медіаграмотності стоїть гостро, адже поряд з реальною війною у нас триває потужна інформаційна війна, і її не можна недооцінювати. Інформаційна гігієна в часи війни і як перевіряти інформацію перед репостом. Чи стали росіяни більш вигадливими у питаннях дезінформації, пропаганди, маніпуляцій? Про це та інше говоритимемо сьогодні із менеджером медіаосвітніх програм Академії української преси, завідувачем Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту і післядипломної педагогічної освіти Максимом Запорожченком. Вітаю вас, Максиме. Вітаю. Ми от так вже почали трошки говорити про потужну інформаційну війну, яка у нас триває. Ми навіть не будемо говорити, що починаючи там з лютого, так, 22-го року, бо вже 9 років у нас триває війна, і, в принципі, ця вся пропаганда, вона працює весь цей час. Чи змінилась ситуація у сфері медіаграмотності в Україні, так, от з початком, ну, давайте навіть візьмемо період повномасштабної війни? Так, я навіть вас доповню, що пропаганда навіть почалась не 9 років тому, а цілеспрямовано, за дослідженнями, це десь спочатку 2000-х років, вона прослідковувалась в різних російських фільмах. А щодо ситуації з медіаграмотністю, то тут я керуватимусь дослідженнями, за дослідженнями організації «Детектор Медіа» щодо індексу медіаграмотності. 6% українців мають низький індекс медіаграмотності, 13% нижче середнього, 50% мають вищий за середній і 31% високий. Якщо ми порівнюємо з попередніми періодами, то ситуація з медіаграмотністю, ну, попередні досліджувані періоди, це 20-21 рік. Ситуація тут покращилась, бо, наприклад, раніше кількість людей з індексом низьким та нижче середнім було на рівні 45-48%. Однак, незважаючи на те, що ситуація з індексом медіаграмотності покращилась, на мою думку, ситуація загалом не дуже приємна, оскільки українці зараз здебільшого черпають інформацію з і новини з телеграм-каналів. І якщо я не помиляюсь, в п'ятірці найбільш популярних телеграм-каналів немає жодного офіційного медіа. Є анонімні телеграм-каналі, різні приватні, різних лідерів думок, які, публікуючи новину, орієнтується саме на заголовок та привернення уваги, а не на дотримання стандартів, як, наприклад, традиційні медіа. Тобто ситуація з медіаграмотністю відповідно до досліджень покращилась, однак джерела інформації залишаються сумнівними. А, власне, от, якщо от людям так пояснити, чому кожен з нас, хто пише пости або репостить новини, власне, з тих же телеграм, так, каналів, є певним так воїном в інформаційному просторі, і чому дуже важливо бути медіаграмотним? Ну, звісно ж таки, якщо ми казатимемо про воїнів, то ми з вами трошки перебільшимо, тому що справжні воїни, вони лише на фронті. Однак тут ми з вами маємо в тилу не лише допомагати фронту, але й своїми діями
в тому числі в інформаційному просторі, не нашкодити, наприклад, тим же ж силам протиповітряної оборони, знімаючи їх роботу. Другий аспект – росіяни в 2022 році витратили на пропаганду в медіа приблизно 2 мільярди доларів, в тому числі на пропаганду в соцмережах, проводячи різні інформаційно-психологічні спеціальні операції для дискредитації довіри до держави, до офіційних структур, влади, збройних сил, місцевих органів влади, для зіткнення українців між собою, для зіткнення, наприклад, громад, які приймають переселенців і переселенців. Поширюються також різні дезінформаційні вкиди. Наголошую ще на тому, що вони зараз не так виглядають, як типова російська пропаганда, коли ми бачимо, що там Кисельова або Скабєєва виступає десь на російському телебаченні. Все це зараз може маскуватися під дописи або пости українських навіть користувачів, а ми, повертаючись до вашого питання, поширюючи це, сприяємо зміні певних настроїв серед наших друзів, близьких, тих, хто нас читає, і відповідно поширюємо ці наративи. Тобто самі необачно люди можуть розхитувати так ситуацію навіть у суспільстві просто, можливо, підриваючи довіру. Тут ще додам, що є таке поняття, як корисний ідіот. Так, це коли людина начебто хоче комусь допомогти, поширюючи різну інформацію, але насправді вона цим лише своїми діями лише шкодить. Власне, якщо вже заговорили так, що якісь пости навіть можуть поширювати від імені там якихось українців, да, ті ж росіяни, чи змінилась російська ІПСО від початку повномасштабного вторгнення? Можливо, вони стали більш там вигадливими чи обізнаними у питаннях дезінформації, пропаганди? Так, на жаль, на превеликий жаль, пропаганда навіть завжди вдосконалюється. Я завжди наголошую, я провожу різні тренінги з медіаграмотності, що навчитися один раз критично мислити на все життя неможливо. Те, що чому ми навчилися сьогодні, завтра вже не є актуальним. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення поширювались меседжі про те, що, наприклад, росіяни не обстрілюють цивільну інфраструктуру чи житлові будинки, а б'ють лише точку високоточною зброєю по військовим об'єктам. Зараз вони вже цього, відповідно, не соромляться. Головна їх місія вже більш глобальна – посварити українців один із одним, погіршити ставлення наших партнерів до України, тому що вони свою пропаганду поширюють не лише на Україну, а й на західні країни. І ми можемо бачити по риторикам представників деяких країн, що ця пропаганда працює, на жаль, і відповідно знизити обсяги допомоги і на фоні обстрілів енергетичної інфраструктури, посіяти зневіру в нашу перемогу, щоб люди спонукали владу нарешті до якихось там перемовин, а показуючи, ще там аспект, наприклад, знищення тисяч танків «Абрамс» чи мільйонів ракет «Атакамс», вони говорять цим про для своєї вже публіки про якісь там перемоги на фронті. Але, на жаль, знову ж таки, росіяни успішні в лапках лише в одному – це вбивствах дітей, мирного населення, ведучи свою війну не за якимись там правилами війни, а за правилами терористичних режимів. Але ж все-таки, більш так успішні, але ж є теза про те, що поки що певну, мабуть, інформаційну війну ми таки програємо. Неодноразово такі якісь певні меседжі вони проходять, що російська ІПСО, вона все-таки поки дуже потужно ще працює. Якби у нас не нейтралізували різні канали, так, але все одно вона дуже-дуже потужно працює і в нашій країні, зокрема, і за кордоном, звичайно. Так, я вже називав цифру 2 мільярди доларів лише на пропаганду в медіа. Це і інспіровані ними люди, в тому числі, поширюють таку дезінформацію. Ми ж говоримо не лише про спочатку 24 лютого. Згадайте політичні ток-шоу на різних телеканалах, які зараз вже заборонені в Україні, так, які поширювали ось цю проросійську риторику. Давайте згадаємо раніше ось ці фільми, які поширювали меседжі про непереможність, незламність російської армії, про її доблесть і так далі. Все українське висмі
засміювалася, там, в тому числі українська армія. І на наступні роки бюджети на пропаганду лише зростають, вкратно зростають. Україна, на жаль, зараз не в такій ситуації, що ми можемо витрачати на наш інфопростір стільки мільярдів доларів, тому що у нас є потреба. Пріоритети у нас так різні. Так, і відповідно для нас цінність людей набагато важливіша. Ми дбаємо саме про людей, а не про прочищання мізків жителям іншої країни. А які от наративи для розколу так українського суспільства ворог найчастіше використовують? Можливо, є певні так тези, які от найчастіше у медіа вони от просувають наразі? Ну, зараз, наприклад, це зниження довіри. Що українців, чим вони натравлюють один на одного, це, звісно ж таки, регіональний аспект, так? Що за часи війни, наприклад, жителі Західної України нажилися на війні, а жителі Східної України більше постраждали. Або в Києві, наприклад, краща система протиповітряної оборони, ніж в Миколаєві. Ці меседжі просуваються. Відповідно, українці між собою, не бачачи в цьому нічого такого російського сліду, вони так дійсно там підтверджують зрада, зрада, зрада. Друге – це мовне питання, так? Абсолютно жодних проблем в Україні не існувало для російськомовних, ніхто їх тут не вбивав, не знищував, не утискав. Так, вони спокійно жили і могли реалізовувати будь-які свої потреби, так само, як і зараз. Але штучно педалюється це питання, і, звісно ж, на цьому також вони отримують свої там якісь результати. І на цій же ж основі і було вторгнення, захист, защита рускоязичних, так? Ще аспект – це релігійне питання, так? У нас багато прихожан Української православної церкви, яка називається там Московським патріархатом, у нас є Православна церква України. На цій основі також будується багато, тобто, що ви такі, ви не такі. От на цій основі росіяни також будують багато своїх політик. І ще аспект, це я вже назвав, взаємодія приймаючих громад, тобто це ті громади, які приймають переселенців. Скільки було публікацій про те, що всі переселенці, вони якісь незграбні, вони лише отримують допомогу, нічого не роблять. Це ще з 2014 року, власне, так багато було таких меседжів. Так, і про взаємодію Збройних сил України та громад, в яких Збройні сили, наприклад, проживають. Ну, знаходяться вони в Миколаєві, так, поширюються наративи про те, що якщо у вас в Миколаєві будуть Збройні сили, ми Миколаїв будемо бомбити. І люди вже, в них поширюються такі настрої, що не треба нам тут солдатів, тікайте, їдьте звідси, їдьте кудись туди на фронт, нам тут нікого не треба, так? І де в чому ці меседжі і працюють, на жаль. Тут питання тоді таке виникає, воно, мабуть, більш дискусійне, але от навіть працівникам медіа, ну, ми все одно, ми часто вимушені розповідати про різні випадки. Я не знаю, там нещодавний так випадок, я думаю, можливо, бачили у соцмережах, там таксист відмовився обслуговувати клієнток українською мовою, висадив їх, а вони не хотіли, звичайно, вони могли за законом вимагати обслуговування російською. Ну, звичайно, представники медіа всі ці теми, вони так само форсують у своїх ЗМІ, ну, мабуть, ми маємо про це говорити. А от чи не працює інколи і це в якомусь не тому порядку, в якому б мало працювати? Можливо, таким чином ми також можемо якісь настрої просувати? Так. Дякую за запитання, цікаве питання. Я думаю, що вся ця історія, навіть якщо ми говоримо про таксиста, вона, медіа її підхопили саме через те, що деякі лідери думок, популярні люди, не будемо їх тут називати в ефірі, вони відреагували на це. Так, хтось там готовий дати роботу цьому таксисту. Ми не оцінюємо зараз цю ситуацію, не оцінюємо таксиста і людей, яких він висадив. Так, наприклад, один з політиків там хотів йому компенсацію дати, один з експертів, чи він там радник, чи хто він там, сказав, що він готовий дати роботу, якась одна співачка готова також влаштувати його на роботу. І вже після цього, як це стало таким резонансним, ця подія, відреагував на це мовний омбудсмен, і вже тоді медіа підхопили і також почали цю тему. Але насправді це на руку тільки ворогу, оскільки ми
на цьому маленькому випадку, їх різні бувають випадки в Україні, але ми на конкретно на цьому прикладі ми також побачили, як можна зманіпулювати аудиторію. Ну, наприклад, та аудиторія, яка дивиться конкретного блогера чи політика, вона буде підтримувати його ідею про те, що він його там ущемляють чи ще щось йому роблять, а інша аудиторія буде підтримувати іншу. Але ми завжди маємо шукати баланс і емоційно не вестися на різні, ну, тобто, щоб публікація в медіа не спонукала нас до якихось рішень. Тобто це там зробити репост, написати гнівний коментар. Ми маємо чітко уявляти, що в цьому повідомленні може бути якась навіть маніпуляція, в якомусь заголовку, в якійсь в конкретній публікації. Тому зважати на це обов'язково треба. Так тоді який може бути, ну, випадків, це просто так, таксист, це останнє, що прийшов в голову, але у нас багато було, я не пам'ятаю, хлопці у Львові з Дніпра, які слухають Лєпсагу, ну, і багато їх. Не писати про це, не казати, бо, ну, це, звичайно, ці теми такі гострі, їх одразу сильно підхоплюють. Тож як тоді краще вчиняти? Ну, звісно ж таки, не писати про це не можна. Ну, наприклад, навіть останнє резонансне розслідування Української правди Михайла Ткача про роботу нічних клубів, наприклад, в комендантську годину. Якби цього розслідування не було, якби журналісти не звернули на це увагу, то, можливо, так би вони б собі працювали, порушуючи там законодавство. Тут вже справа медіа донести до людей, справа людей, як цю інформацію сприйняти. Чи сприйняти цю інформацію як чергову зраду, що всі такі з Дніпра, наприклад, чи з Миколаєва, всі такі погані слухають Лєпса, зробити такий висновок. Це знову ж таки, ви для себе, ви всередині себе ви повелися на маніпуляцію. Можливо, медіа про це вам і не повідомляло, про такий стереотип чи узагальнення про жителів Півдня. Бо я сам з Миколаєва, і про Миколаїв, ну, просто безліч стереотипів ходять по Україні. І вимушений їх спростовувати. Тому завдання медіа, звісно ж, суспільно важливі теми підіймати, тому що це і є ключова місія медіа і журналістів. А завдання людей, от, наприклад, навчатися ті же медіаграмотності і не реагувати, не давати якусь волю емоціям, якщо ми бачимо навіть такі публікації. Так, є, це важливо, це має бути розслідувано, але я собі даю чітку вказівку емоційно на це, тому що емоційно ми тоді будемо взагалі не готові до нових вкидів росіян. В майбутньому, наприклад. Ну, емоції, ви правильно. Я навіть по собі, хоча є професійна звичка, ну, намагатися критично дивитись на всі новини, перевіряти, але все одно інколи ти бачиш якісь заголовки, і я сама по собі розумію, що я інколи от емоції виходять на перший план. Потім ти вже починаєш читати, аналізувати, слухати, і тоді вже й щось трошки інакше переосмислюєш. Але так, емоційність вона інколи бере насправді вгору. Ви сказали про важливість, тому що українцям все-таки варто так підвищувати свою медіаграмотність. А як іде наразі, так це можна зробити? От, ви сказали, що ви проводите лекції, наприклад. Які ще є от можливості, куди звертатися, хоча б перші кроки зробити? Так, тут я вже ласкаво запрошую на, я представляю також Академію української преси, ми займаємося якраз, є одним із лідерів щодо проведення заходів з медіаграмотності для українців, а проводимо безліч офлайн і онлайн заходів, які будуть корисними для всіх. І для підлітків, бо нами нещодавно буквально розроблено курс «Експрес-медіаграмотність для підлітків», і для дорослого населення. Є, але аудиторія, яка має навчатися медіаграмотності, насправді це має бути дошкілля, і у нас також є програми для дошкілля, які інтегровані в навчальні програми в закладах дошкільної освіти. Є проєкт останній, буквально ось протягом тижня, медіа та інформаційної грамотності, проводилось всеукраїнське тестування з медіаграмотності. Його проводив проєкт «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики. Просто завітайте до них на сайт, там ви знайдете багато цікавих матеріалів для розвитку медіаграмотності, відеоуроки, лекції, візуальні матеріали в будь-якому зручному для вас форматі. На платформі Едера є
курс Very Verified, він називається. Він також абсолютно для широких аудиторій. За чашкою кави чи чаю, там проходячи один урок в день, виділяючи на це там 10 хвилин, ви там протягом тижня точно вийдете на якийсь новий рівень. І від себе також рекомендую портал «Дія освіта» від Міністерства цифрової трансформації, де розміщені серіали і з медіаграмотності, і з цифрової освіти, яка є її складовою, і там на опанування різних професій. Але якщо ми говоримо про медіаграмотність, то там також є освітні серіали в доступному форматі подані. Багато так назвали насправді платформ, які, ну, якщо цілеспрямовано не шукати, то ти, в принципі, можеш і не знайти, а можеш і не почути, бо немає так, щоб на слуху, так, це постійно була про це інформація. Чи необхідна в Україні якась загальна стратегія медіаосвіти? От правильно ви сказали, що там внідряти вже там, та, починаючи з дошкільного віку. Так, чітка позиція і розуміння того, що критичне мислення українських громадян сьогодні – це один із аспектів поразки російської пропагандистської машини, має бути. Тобто ми маємо це розуміти. Держава насправді сьогодні робить деякі кроки в цьому напрямі, в співпраці з різними партнерами і навіть на рівні школи, так як я ще представляю заклад освіти, обласний інститут післядипломної освіти, на рівні школи є певний прорив в цьому питанні, оскільки новий державний стандарт базової середньої освіти, він містить значний медіаосвітній компонент. Однак, я вважаю, що такий предмет або такий компонент має бути не серед вибіркових, а серед базових. І я вже зазначав, навчання медіаграмотності має починатися саме з дошкілля. Тобто в Академії української преси є програми для діток 3-4-5 років. Однак все це має бути взаємодія держави, організації, розробників, авторів підручників, медіа в тому числі. Має бути все в синергії і спрямовано не лише на окремі категорії, наприклад, на освітян, на бібліотекарів чи на журналістів, а й для широких мас населення. Дякую вам величезне. Я сподіваюся, що ми будемо поступово приходити до цього, будемо вдосконалюватись так на державному рівні. Ми також намагаємося всіляко це якось просувати. Ну і сподіваюся, що глядачі, які почули нашу розмову, також про щось задумуються. Можливо, там, де є, наприклад, якісь прогалини, то обов'язково їх заповнять корисними знаннями. Дякую вам, Максиме, за цю розмову. Дякую за запрошення. Дякуємо. Безпечного дня. Навзаєм. Про медіаграмотність ми сьогодні розмовляли з менеджером медіаосвітніх програм Академії української преси Максимом Запорощенком. Я сподіваюся, що вам було корисно. Ну що ж, друзі, трошки хочеться перейти до приємних новин, поговорити про українських людей, український народ неймовірних. Давайте трошки приємних відео вам зараз покажемо. Зараз від маленького хлопчика, так, який піклується про тата-захисника, поки той опановує нові кінцівки. Назарчик та його батько Сергій Петриченко. Сергій – енергетик, який двічі йшов на фронт добровольцем. Перше – в 2015 році, після чого його комісували за інвалідністю. Вдруге – на початку березня 2022 року. У боротьбі з окупантами Сергій втратив дві руки та половину стопи. Нині він відновлюється після отримання протезів та вчиться ними керувати. А допомагають йому в цьому маленький син та команда центру «Superhumans», яка й зафільмувала це зворушливе відео про підтримку маленького Назарчика. Від Австралії до Антарктиди. Понад 14 тисяч людей з 65 країн світу долучилися до найдовшого у світі марафону. З 2015 року марафони Нової пошти єднають тисячі людей. Цьогоріч компанії також вдалося об'єднати навколо своєї ідеї увесь світ. А головне – подякувати і підтримати тих, хто вже понад 9 років захищає, рятує, лікує і наближає перемогу України. У Києві на ВДНГ найдовший у світі марафон пробігли понад 2 тисячі людей. У цій же локації 4800 учасників взяли участь в офлайн-марафоні Нової пошти та New Run – не зупиняйся, який відбувся вперше з початку повномасштабного вторгнення. Загалом Нова пошта об'єднала понад 14 тисяч людей.
Завдяки реєстраціям на всі забіги марафону Нової пошти вдалося зібрати, на секундочку, понад 3 мільйони 800 тисяч гривень для підсилення протиповітряної оборони України в межах збору «Запакуй небо, прокачай ППО» від Нової пошти та фонду «Повернись живим». Українці влаштували першу несамовиту зачистку сміття в Карпатах. Волонтери прибрали сміттєву яму, де спалюють мотлох поблизу заповідного озера Несамовите. А також встановили таблички із нагадуванням про спеціальні контейнери для відходів. Екопохід спонсорували друзі та підписники активістів, які долучилися до збору на окрему банку. Частину коштів витратили на таблички, сміттєві пакети, ночівлю та проїзд. Решту грошей передадуть фонду «Голоси дітей», який надає психологічну допомогу дітям, що постраждали від війни. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цій приємній ноті ми можемо завершувати наш ефір. Поговорили про основні події тижня, що минає. Ми з вами зустрінемось в етері вже наступної суботи. Для вас працювала Анжеліка Новицька. Залишайтесь з телеканалом «Д1». Ми фокусуємо увагу на тому, що важливо знати.